Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 10 квітня орієнтовно склали особового складу близько 19 тисяч 300 осіб, танків 722 одиниці, бойових броньованих машин 1911 одиниць, артилерійських систем 342, РСЗВ 108, засобів ППО 55, літаків 152 одиниці, гелікоптерів 137. Автомобільної техніки 1384, кораблів катерів 7 одиниць, цистерн з ПММ 76. БПЛА оперативно-тактичного рівня 112, спеціальної техніки 25. пускових установок ОТРК та РК 4. Підрахунок триває.